Процес призначення житлових субсидій триває. Жодних проблем чи затримок у процесі призначення немає. Станом на початок серпня допомогу вже отримали майже 2,5 мільйони домогосподарств. Всім відомо, що з 1 травня в Україні набули чинності нові умови надання субсидій. І більшість одержувачів зараз не є необхідністю з'являти соціальний захист для подання оновленої декларації та заяви. Чималий перелік з'явився і тих, хто ризикує втратити допомогу цього року. Право на субсидію втратять ті, хто здійснює покупку квартири, земельної ділянки, транспортного засобу, товарів довгострокового використання на суму понад 50 тисяч гривень одноразово протягом року, що передує року звернення до субсидії. За субсидію має банківський депозит у сумі понад 100 тисяч гривень, здійснив купівлю-продаж валюти на суму понад 50 тисяч гривень, декларує відсутність доходу і перебуває за кордоном понад 60 днів за винятком перебування на лікуванні у відрядженні для нагляду за дитиною. Також до цього списку і включили тих, хто боргує за комуналку або не виплачує аліменти понад 3 місяці, має авто, якому менше 5 років з часу випуску. А також люди, які не мають доходів і при цьому ніде не навчалися, не працювали і не мали статусу безробітного. А також надання субсидій відмовлять тим, якщо площа квартири перевищує 130 метрів квадратних, а площа житлового будинку 230 метрів квадратних. Ну, можу сказати, що за більш детальну інформацію можна звернутися. Інформація та із питань про оформлення субсидії громадяни можуть звернутися до старост, виконкому територіальної громади, структурного підрозділу з питань соціального захисту громади, центру надання адміністративних послуг територіальної громади та органу соціального захисту держадміністрації району. Варто зауважити, що субсидії призначаються із 1 травня і до кінця опалювального періоду, тобто до кінця квітня наступного року.